Сьогодні у шоу «Без кроватки» ми дізнаємося, як Олег Ляшко заробив свої перші гроші. В колгоспі пас корів, телят на літніх канікулах. Заробляв десь за літо по 300-400 рублів. За яких обставин з'явилася, а потім зникла, вулиця Олега Ляшка? Я не тільки був, я їхав по ній. Задницю ледь не відбив по тій вулиці. Чого ж відремонтував, розумієш? Та які плани на майбутнє має голова радикальної партії? Я з дитинства їх поставив мету президенту України, я до неї дійду. Герої шоу «Без кроватки» завжди готові до гострих запитань від Іванни і несподіваних випробувань від подруг ведучої Аманди, Насті і Віки. Замить дізнаємося, що дівчата підготували для героя сьогоднішньої програми. А ви знали, що колишній президент США Джордж Буш-молодший непоганий художник і малює портрети світових лідерів? А Білл Клінтон, також колишній президент США, грає на саксофоні і час від часу дає концерти навіть. Дівчата, ну чому серед наших політиків ніхто не вміє ані малювати, ані грати на музичних інструментах, ані співати? Як це ніхто не вміє співати? А Олег Ляшко, якого я чекаю сьогодні в гості. І, до речі, спів – це лише один із багатьох його талантів. Про секрет відмінної фізичної форми та використання дедуктивного методу Шерлока Холмса Олег Ляшко розповість за кілька секунд. Він захоплюється колекціонуванням українських монет і вишиванок. Веде сторінки в Інстаграмі, Фейсбуці, Твіттері. З 2006 року 4 рази поспіль він обирався народним депутатом, а на президентських виборах 2014-го посів третє місце. Сьогодні мій гість – лідер радикальної партії Олег Ляшко. Олег Ляшко – український політик. Народився в Чернігові, навчався у школі-інтернаті. У 1998 році закінчив юридичний факультет Харківського педінституту. У 2018-му одружився з Росітою Сайранен, з якою протягом 20 років перебував у цивільному шлюбі. Любить футбол, вболіває за ФК «Шахтар Донецьк». Олеже, вітаю. Привіт, Іванка. Яка краса, як приємно. Дуже дякую. Привіт. І торт. Ти солодке любиш, ні? Дуже люблю. Фігуру не пошкодить? Ні. Якщо трішки, то ні. Слухай, Іванка, тебе ніякий торт не пошкодить, не переживай. А це, я розумію, справжній джентльмен. Квіти, смаколики, ще Андрій Лозовий твій приходив точно так само, з тортом і у нас квітами. Корпоративна культура. Це до ти, дівчат тільки з квітами і з тортом, да. Ти, як завжди, у доброму гуморі, у відмінній формі. Розкажи, у чому секрет? Секрет гумору? Від природи, і форми. Батьків. А, форма – спорт. Форма – спорт. Сьогодні займався, качався. Як ти доїхав, встиг пообідати? Ні, ще не обідав. Я чому запитую, бо хочу пригостити тебе. О, якраз вовремя. Улюбленими смаколиками. Сніданок сам з'їж, обід поділи з другом, вечір віддай ворогу. Так, о, що... ти якраз поділиш обід зі мною. Хорошо. Ходімо. Ходімо. Я знаю, що ти дуже полюбляєш сало. Так, да, з дитинства. А особливо старе, я чула, таке трошки жовтувате. Жовтувате тому... то давно було у бабушки, а зараз мене... люблю отаке з проростю. Да, оце хороше. Тому є старе і молоде. Яке ти обереш? Ну, оце молоде, правильно? А оце старе. Так. А по чому ти, от скажи, по чому видно старе, а де молоде? По щільності, по кольору. Правильно, і старе, воно твердіше. Так. Але це насправді не зовсім старе. Ти не знаєш, що таке старе. Є таке, ну, є таке сало старіше від тебе і мене разом взяти. Воно це коли воно таке жовте має? Да, коли закрите в банці, mm-hmm. і стоїть там, у мене тітя Рая була на Луганщині, так до неї приходиш, як в гопсека. Все забито, те сало років 20 стоїть закрите. Ото старе, а це таке. Йому на тиждень більше, ніж цьому. Так, що треба? Різати, треба, їсти так, буде? Допоможеш мені його? Звісно, так я сам все і зроблю. Сало, огірочок, mm-hmm. цибуля. На стіл. Так. Накриваємо. Накриваємо на стіл. У липні 16-го року Олег Ляшко присвятив твіт національному українському делікатесу, написавши у своєму акаунті, що може бути краще нашого українського сала. Тільки сало з огірком. Сало без горілки, як село без церкви. Тому до сала, до огірка повинна бути завжди горілка. У мене все є. А ти лівша, правильно? Я лівша, так. Ого. Мене в дитинстві в інтернаті намагалися перевчити.
гайка була в мене вчителька в інтернаті Галина Селівна. А коли з дідому мене привезли, я ж в перший клас писав зразу лівою. Вона хотіла перевчити один раз, другий. Потім побачила, що нічого не виходить, плюнула на це. І я так все життя лівою пишу, лівою ріжу. Нам вистачить чи ще? Я думаю, вистачить так. Так, сало. А так, це ж нарізав сало, як украв. Коли приносять отакі. Огірочки в нас є, ми, напевно, так і візьмемо. Огірки руками беруть. І рибу, птицю, молодицю, огірки. О, глянь. П'ятизірковий ресторан можна. Таку не ріжемо, ні, не треба. Хочеш, давай, без проблем. Хочу, дуже але люблю таку цю. Стару. Так. Дивись. Ти любиш сало старе, а я цибулю стару. Ми зараз таку тут нарізку зробимо, що в мішліновський ресторан це можна буде. Однопартійці Олега Ляшка стверджують, що до алкоголю головний радикал країни ставиться стримано. Може випити 50 грамів горілки або хорошого віскі чи келих білого вина. А горілочки скільки можна під сало? Ну, так, щоб можна потім було на питання відповісти і чогось лише, вони ляпнуть. 50 грам, 100 грам? Ні, 50 хватить. 50. Ну, куди 100? По-перше, на 100 ще не напрацював. Горілка повинна бути найкраща. Горілка повинна бути найкраща. Без запаху. Кайф треба получати якісно від хорошої горілки, а не від шмурдяка всяка. Згодна з тобою. Тому хороша горілка повинна бути, хороше сало. Хороша закуска. Я причому не вибагливий закусі. Ото там сало, стол до грілки, який сало, сельодка, якась там ковбаса може ця натуральна. І все. О, смотри, тобі хватить цибулі сіки? Так. Ти цілуватися сьогодні ні з ким не будеш? Та нема з ким. Як нема з ким? Давай поцілуємося. Нема з ким. Це після цибулі можна буде? Без проблем. Після цибулі в засос. Після горілки в засос можна. Після цибулі ні, а після горілки да. Бачите, вже махаєш. Я ж тобі казав, що цибуля – це непроста штука. Так, от скажіть, мені здається, що любий ресторан украсить така натюрморт. Лозовий, все ж Лозовий без цього вже картину намалював. Уявляєш, як зараз нам усі заздрять? Так, я думаю, більше тобі. Згодна. Красива, ходімо. Молода, розумна. І ще Ляшко прийшов. Так. Ходімо до столу. Ходімо, прошу. Ходімо. Наливать? Наливать. Ти будеш? Звичайно, ну як же ж я не буду. Балдеть. Справжня українська жінка. Будьмо. За зустріч. Будьмо, щоб наша доля нас не цуралася. Будьмо. Ти що, не закусуєш? Смачно. Олег Ляшко почав займатися спортом у 2018 році. Після того, як дружина назвала його чахликом і поскаржилася, що в чоловіка навіть кістки стирчать. Ти вже, коли прийшов, сказав, що встиг сьогодні потренуватися. Твоя чудова, мені здається, останнім часом відмінна форма – це ти спортом займаєшся, ходиш у зал чи вдома? Чи... Ні, ходжу. Кардіолог сказав, тиждень треба мінімум 70 кілометрів ходити. Ходиш пішки? Пішки, так. Да. В день, от учора 14. Буває, по 20 кілометрів в день хожу. Ого, і... це по лісі десь ти? Да, да? Ну, да, так, по вулиці, так. Да. І плюс спорт. Двічі на тиждень мінімум спорт. Треба ж, розумієш, мозги – це хорошо, але треба, щоб вже груд накачана була. А то, як не буде нормальної груді, кому ти треба? Треба, щоб були грудь, щоб були бабки. І саме головне, щоб в голові все було нормально. Щоб голова була чиста, да, так? Да, да. На що чиста, не впевнений. Не в кожного чиста, але так бажано. Ні, думки інколи проскакують. А в кого вони не проскакують? Ти у себе в інстаграмі виклав світлину, де ти спиш біля штанги. І тебе охороняє один з твоїх собак. Одна. Одна, так. Це вона, дівчинка, яка не корса. Ніка. А, це ти так втомлюєшся після тренувань, чи? Ні, я просто розслабляюся. Вони допомагають. Ніка приходить, от, наприклад, прес качаєш, да? Треба ноги, щоб тримав хтось. Так тримає Женька, помічник, тренер мій, да? А коли Ніка приходить, як сяде, замість Женьки трима мені ноги. І я так качаюся. Тобто собака сидить на ногах, і я качаюся. У 2019 році Олег Ляшко підтримав міжнародну акцію «Візьми собаку на роботу» і привів до робочого кабінету одного зі своїх собак на ім'я Пош.
Як утримувати таку кількість собак? Тебе їх зараз один. Де було, я взяв з притулка Лінду ще нього. Лінда, вона на жаль, вона померла. А чому захворіла? Ні, нещасний випадок. Нещасний. Шкода. Зараз 10. Це ж їх потрібно годувати. Да. Усіх вигулювати, водити до ветеринарів. По-перше, у мене двір, вони самі гуляють. Раз. Ветеринари, да, прививки, обстеження, все інше. Їх просто треба любити. Для того, щоб мати стільки собак, їх треба любити. Я їх дуже люблю. Я їх інколи люблю більше, ніж людей. Тому що вони ніколи тебе не придадуть, вони ніколи тебе не пошлють, вони ніколи тебе ножа не вставлять в спину. Вона ніколи не скаржиться, приходить, тільки дивиться на тебе, поклала голову на коліна і все. Як її не любить? Але ж їх так багато. Всі вони в тебе в хаті, на кухні. Це ж не гігієнічно. Нормально, я до цього вже привик. По-перше, 10 – це не так багато. Я знаю людей, які тримають значно більше. І це взагалі унікальні люди, коли вони там тримають ці притулки, сотні собак і так далі. Мені до цього далеко. Кстати, у мене є ідея. Яка? А коли завяжусь з політикою, буду притулками займатися для собак. Так, професійно. В мене десь там земля, я відкрию там притулок, буду їх збирати, годувати. От коли там хочуть ту дай блатну, ту породисту. В притулках стільки тих собак шикарних. От такі. У мене з 10 4, 3 зараз, 3 двадцять. З притулком? Да. Одну з Умані взяв, один сам прибився. Одну Росіта принесла придане. Ти не знаєш цю історію? Я не розказував тобі, як Росіта мене з приданим надурила. Ні. Ні? Що за історія? Ну, ми ж з Росітою познайомилися там ще в 97-му, здається, чи в 8-му році. Коротше, люди стільки не живуть, як ми один одного знаємо. І чим вони мене підкупили? Коротше, моя теща, її мама, Римочка, розказала, що вони наслідники якогось там пірата, Дрейка. Ну і що в них десь закопаний сундук із дідушка, прадідушка закопав сундук. Як я не міг на це повестись? Оце легенда. Да. Я 20 років за Росітою клинки. Ну, щоб Росіта разом із сундуком. На сундук. Ну, само собою на сундук. Врочі женимося, женюся. Приносить Росіта приданне. Замість сундука з дукатами дворняшку принесла. Розку. Чекай, це було 2 роки тому, розписали? Да. Принесла придане. Я питаю, Росіта, де дукати? Я 20 років жду ці грьобані дукати, а вона мені дворнягу принесла. 2 червня 2018 року, після майже 20 років спільного життя, Олег Ляшко одружився із Росітою Сайранен. Нова українська сім'я. Більше щасливих сімей і дітей в нашій рідній найкращій Україні. Прокоментував політик святкову подію на своїй сторінці у Фейсбуці. А чому раніше не наважувався одружитися? Це, от, бачите, дуже правильно спитала. Не наважувався. Отакий. Боюсь. Чого ви? Сім'я, дитина, собаки, дім? Ні, просто серйозне рішення. Це серйозне рішення. У мене характер такий особливий, у неї. Коли зустрічаються сильні люди, їм завжди важко зійтися. Між ними завжди іскрить, завжди щось якесь тут. І треба тертя, щоб було, притертися. От нам знадобилось 20 років, щоб прийняти це рішення. Ого. У нас і дитина доросла, і ми разом, але щоб розписатися, розумієш, я ж вільна птиця. Я завжди вільний. Щоб мене закольцювати, штамп у паспорті і все інше, це могла тільки Росіта зробити. Немало часу довелося. Так, да, 20 років. Ну, терпіла. Бач, зате дочекалася. Я її, вона мене. А в сім'ї у вас хто більш експресивний? Вона чи ти? В сім'ї вона. Вона, так? Так, да, в сім'ї вона. Всі думають, що я в сім'ї такий же, як політець. Радикальний. Ні, я в сім'ї. Як може бути радикальним, коли біля тебе стільки собак і така дружина? Ну, який радикальний? Олег Ляшко розповідає, що у них із дружиною триває постійна дискусія, на кого схоже донька Влада – на тата чи на маму. А доньці 17, так? Було 19 вже... грудня на Миколая, Владислава. Вона вже закінчила школу? Закінчує в цьому році. А вже визначилася, ким має бути? Я не знаю, я її питав, вона раз на тиждень міняє, куди вона хоче поступати. Ще то в один університет, то в другий, то ще кудись і так далі. Вона чудово англійську знає.
зараз іспанську вчить, вона молодець. Я жартую Росії, завжди кажу, у малої все, що вище пояса від мене, що нижче пояса від тебе. Коли вона поступає, я ще не знаю, бо може передумати. Вибирала якийсь міжнародний гуманітарний університет, боюсь помилитися, щоб потім поїхали, щось не сподобалось, тепер щось нове шукають. В дитинстві малювала. Я думав, вона буде художницею. Зараз зав'язала. Кстати, художниця. Сказав художниця, я задав історію. Це десь були начало 2000-х. Росіта в Трускавці познайомилась із дівчиною. Назвалась художницею на курорті десь там. Подруга, то сьо. Потім приїхала в Київ, обчистила Росітину картину. Серйозно? Художниця, так. Да. Та що в мене з художниками такі спогади. Домалювалася. І потім шукала, коротше, менти нічого не зробили. Ми її шукали, ми її знайшли за тиждень, цю художницю. Тобто дедуктивний метод Шерлока Холмса допоміг її знайти. І яке було покарання? Ніякої покарання не було. Там взагалі дуже цікава історія. Коротше, ми її знайшли десь в Івано-Франківській області, я позвонив туди мінтам, а мінти її відпустили. А потім мені вішають лапшу на вуха, що типу, вона втекла. Ну, мені важко уявити, що вона втекла. Потім час підтвердив, що я був правий. Потім, коли її в Києві повторно ми затримали на живця, позвали, вона познайомилась в Трускавці ще з однією дівчиною, з Василькова. І теж хотіла її обчистити. Таким самим методом. Теж хотіла її обчистити. Я знайшов цю дівчину з Василькова, сказав, ти її позви, взяли її, ви що ти дурочка, позви, щоб ми її затримали. Коротше, вона приїхала, на виставці її пов'язали, посадили. Найцікавіше закінчення, знаєш цієї історії? Яке? Це був 2000 рік. Тимошенко просив мене, щоб ми зняли претензії з неї. Виявило, що вона в Лук'яновці, коли Кучма посадив Юльку, вона в Лук'яновці з Юлькою сиділа в одній камері. Та ладно? Да, да. Ось така. Недаром кажу, що через 7 рукостискань можна так навколо світа обійти. Реально. Вона із Тимошенко сиділа в одній камері. Потім, коли Юля вийшла, вона мене позвала і просить, ви можете зняти претензії? Я з Росітою, до речі, тоді посварився. Я Юлі сказав, так, да, звісно, раз ти просиш. Угу. Приходжу додому, кажу, Росік, ти знаєш? Юля просить, щоб цю художницю зняли претензії. Вона на мене обідалась. Як це так? І... Ну, несправедливо. Так, да, несправедливо. Давай за справедливість. Який тісний світ, да, називається. Да, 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 да. В минулому Олег Ляшко збирав краватки і окуляри. Зараз політик колекціонує вила, вишиванки і монети, випущені Нацбанком України. Слідкую за твоїми соціальними мережами. Якось ти виклав купюру 500 гривень з номером, під номером 1. Да. І сказав, що це мрія нумізмата. Да. Яка в тебе колекція монет? Я знаю, що ти колекціонуєш. Іванка, дивись, там купюра... Велика? Да. Там купюра не просто під номером 1, там серія АА 00001. Так, 1. Коротше, оця 500 гривнева купюра, я думаю, що так дуже легко любий нумізмат за 1000 доларів міг би в мене її забрати. Але мені не треба гроші, тому що це ж, ну, це унікальна річ. Як ти можеш? Гроші що? Вода, он, як водка, випив і немає. У мене вся колекція українських монет. Всі монети. Вся? Вся. Вся. Скільки, яка кількість монет? Тисячі. Пам'ятаєш? Тисячі. Перша українська монета вийшла у травні 1995 року. Вона була відкарбована на Московському монетному дворі. Потім виходили інші, інші, в мене всі монети. Якби тобі запропонували продати цю колекцію? Ні, ні, я її взагалі хочу подарувати, ну, коли всі колись ми закінчимо життя, да? Я її хочу заповідати в Національному музеї. Чудово, я про це, я про це Єросіті і владі сказав, що ви не ображайтесь, я розумію, що це могло коштувати хороші гроші, але я її віддам в музей. Я її збираю 20 років. Я вважаю, що в Україні одиниці людей, які мають таку колекцію монет. Так, я думаю, після нашої програми вори вистроїться, щоб попробувати мене грабонуть, тому я зразу попереджу, що вдома її немає. Так що вдома, вдома не йдіть, там немає, вдома нічого немає. Вдома все, що записано в декларації. Більше нічого немає. А потім я її подарю для Національного музею. Ну, ми ж з собою її все одно не заберемо. Хай так. Люди приходять, радуються, хай дивляться на ці унікальні монети. Але я наголошую, тільки українська. Тобто я збираю тільки українські. Тому що цінність колекції в її системності. Коли із-за кордону одну привезли монету, другу, третю, це нікому не цікаво. Повинна бути, наприклад, чи серії, чи якісь там роки і так далі, і так далі. Тому старовинних я не збираю, закордонних не збираю, нічого не збираю. Тільки українські.
Ще, знаю, ти колекціонуєш вишиванки, так? Так, да, дарують. Ну, вимушений почав колекціонувати, бо мені дарують. Куди не приїдеш, особливо тернопільські, львівські красиві, черкаські шикарні. А вишиванок, яка в тебе кількість екземплярів? Я не знаю, думаю, 30-40. Також йдеш в музей майбутнього? Ні, ну який музей? Кому вони треба зношені? Ну, я думаю, що все, що від Ляшка, буде колись в музеї. Але поки що ні, поки що їх ношу. Багато що. Одним з улюблених видів відпочинку Олега Ляшка є караоке. Деякі пісні політик викладає на своїй сторінці у Фейсбуці. Чим ти займаєшся у вільний від політики час? Від вільний від політики час сім'я, діти. Собаки. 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 Дім прогулянки. Да. Я ж такий домашній. Коли в раді був, з дому на роботу, з роботи на ефір, з ефіру додому. Або з дому на ефір, з ефіру додому. А чим займатися, коли тебе вдома ждуть рідні собаки? Чим займатися? Колись, може, чимось займалися, зараз старість не радість. За рідних. Да, за рідних, за рідних, за наших рідних. Який твій улюблений відпочинок? Я люблю на пляжі на шезлоні лежати. Росіта в мене навпаки. Тобто це море, пляж, да, море, релакс? Да, все. Я просто так задовбуюсь на роботі, да, що коли я їду кудись відпочинок, це оце лягти на пляжі і цілий день лежати. А Росіта наоборот. Активний відпочинок. Поїхали в музеї, поїхали в гори, поїхали туди, поїхали сюди. Кажу, Росік, добре, добре. Коротше, ми були колись в Італії, збиралися кудись поїхати, сусідні. Село на Виноградники. Ми там тиждень були, ото тиждень збиралися і так і не доїхали. Я люблю дуже, ото як черепаха на сьому, на пляжі лігли. Олег Ляшко любить рибалити, але зізнається, що великих риб не ловив. Найбільшим своїм уловом вважає кохану дружину, яку упіймав більше 20 років тому і досі не відпускає. А з друзями відпочинок – це рибалка чи це… Так, рибалка, так. Чи рибалка. Якісь подорожі? Які там подорожі? Полювання не люблю, подорожі не люблю, нічого не люблю. І друзів багато не буває. Все це блеф, коли кажуть друзі. Які там друзі? Коли в тебе є один друг, ціни його, як кажуть, а два – це тобі взагалі пощастило. У тебе скільки друзів? От справжніх таких? Я думаю, пару максимум. Все інше. Або товариші, або знайомі, або взагалі приліпали. Які приліпають не до тебе, а до твого статусу, до щось там хочуть і так далі. Я це знаю краще всіх. Користь. Так. Тому друзі, це така унікальна річ. Швидше Христос, нове пришестя Христа буде, ніж у тебе буде багато друзів. Багато друзів не буває, не вір нікому. Олег Ляшко жартує, що думав, чи одружуватися йому цілих 20 років. І якби дружина не поставила ультиматум «або одружуємося, або думай із іншою», то думав би ще 20 років. Ти любиш робити подарунки коханій? Не дуже. Святкували якось День закоханих? Росіта не любить. Ні День закоханих, ні 8 березня, нічого. А ти, ну, сам по собі романтик чи ні? Мене важко назвати романтиком. Для дружини, подарунки. Сюрприз. Коротше, на день народження ось зараз зробив їй сюрприз. Який? Вона виходить вранці і дивиться, а я з квітів написав її ім'я. Ага. Вона не повірила. У дворі? Да. Вона не повірила, що я це сам придумав. Каже, хто тобі це підказав? Як тобто, це романтично. Вона не вірить, що це я. Вона не вірить, що це я романтик. Бачиш, це, певно, після одруження в тебе романтичні відчуття прокидають. Ні, в мене завжди, просто вони десь глибоко, розумієш, їх треба розгледіти. У селі Канівщина, у твоєму рідному, є вулиця Олега Ляшка. Це не моє рідне село. Канівщина – це рядом із Яблунівкою і селом, де я навчався. Де я навчався в інтернаті. Угу. В Прилуках я був в дитдомі, потім мене із Прилук повезли в Яблунівку в інтернат, і там між ними Канівщина. Я через ту Канівщину проїжджав, і там не було дороги, туди перестали ходити автобус шкільний, туди навіть хліб перестали привозити. І один раз приїхав туди я, народний депутат, в статусі нардеп. Вони взагалі на мене подивились, наче Христос з неба спустився. Вони не повірили, що я приїду, висіло оголошення, ніхто не вірив. Потім за 5 хвилин збіглося все село, і одне питання – поможіть нам з дорогою.
І я їм поміг з дорогою. Вони назвали мою вулицю, була центральна вулиця, не пам'ятаю, як вона називалася, чи Леніна, чи Зелена. Зелена, представляєш? Зелена. Добре, а ти був на цій вулиці? Звісно, був. А я же, я не тільки був, я їхав по ній. Задницю ледь не відбив по тій вулиці. Чого ж відремонтував, думаєш? А потім все ж так, це було до Януковича, коли Тимошенко була прем'єрою. Я вибив бабки, відремонтували ту вулицю. Міняється власть, як у тому фільмі «Свадьба в Малиновці». Красні прийшли одна кепка, білі прийшли друга. Міняється власть, приходить Янукович, вони перейменували вулицю. Ляшка зняли, знову повісили стару назву. Ти розумієш? Народ, наш народ, мудрий народ. Такий, що ще може бути? Який тримає нос повітря. В честь Олега Ляшка, як думаєш? Мою честь зірку назвали. Ну, по-моєму, зірка десь у такій галактиці, що туди і на Ілон Маск на Теслі не добереться. І мені сертифікат подарили. Там це зоряне небо, така зірка здорова, і написано, що зірка Ляшка. Ну, це, знаєш, легко повітрям торгувати. Я теж можу любу зірку твоїм ім'ям назвати, подарити і скажу, лети туди, забирай цю зірку, твоя. Зірку назвали, що ще можуть? Може, коли... Зараз все можливо. Авіріанов Олег, це той, що Ладанський завод поштехніки відновив. Все обіцяє при житті мені пам'ятник поставити на території заводу. Кажу, Олег, тіпун тобі на язик, дай пожити хоч трохи. Пам'ятники ви мені зібрали ставити. Так що, що там назвуть, побачимо. Олег Ляшко – один із перших українських політиків, який завів сторінку у Фейсбуці і досі є активним у соцмережах. Він щодня приділяє час для публікацій новин політичного та особистого життя. Опиши свій звичайний день. От з моменту того, як ти прокинувся, і далі. Звичайний день. Встав, гуляєш мінімум 2-3 години. Я рано дуже встаю там. Це після чи перед сніданком? Так і ні, зранку, в 7 ранку. Гуляєш з собаками, дихаєш повітрям, потім сніданок, потім спорт, потім англійський, потім якісь там зустрічі, потім ефіри. І вечором спати. Раніше, коли був у парламенті, лягав десь спати 12 час ночі. Зараз в 9 лягаю, там в 7 встаю і все. Такий звичайний день. Якщо, звісно, десь з друзями не зустрітися і не завісати. До ранку. Так, да, до ранку чи до півночі. А так, звичайний день, дом, сім'я, собаки. Олег Ляшко любить перечитувати біографію Вінстона Черчилля. Йому подобається іронія видатного британського політика, його мужність і рішучість. Скажи мені, як ти потрапив у політику? Це було усвідомлене бажання чи випадковість? Є ж відомий вислів. Якщо ти не займаєшся політикою, політика займеться тобою. І це було природне. І журналістики. Після журналістики, так? Не після, це одне й те саме. Воно поєднано. Я займався журналістикою, я писав розслідування, був редактором газети. Тимошенко, навіть не Тимошенко, Турчинов, запропонував мені піти в депутати від Батьківщини. І в 2006 році мені було 32,5. Я став перший раз народним депутатом. У мене взагалі рекорд. Я 4 скликання підряд народний депутат України. Коли мені хтось розказує, що я лузер, що я неудачник, що я там ще шунеть, я їм бажаю одного. Ви 4 рази підряд виграйте вибори, як я. А потім ви мені будете лекції читати і чомусь учити. Так, це точно. Ти жорсткий керівник? Так. Да. Можеш налаяти? Можу і послати можу. Є улюблена лайка? Є, але вона не для дитячих вух, таких, як у тебе. Скажи мені майбутні плани свої політичні. Боротися. Черчилль казав, що таке перемога? Від поразки до поразки йти з оптимізмом. Боротися. Коли у нас... Особисті і партійні. Особисті? Щось так. В сім'ї? Ні, плани політичні, особисті і партійні. А в нас орієнтири не міняються. Я з дитинства їх поставив мету президенту України, я до неї дійду. Тобто через 10 років? Не знаю, може чи раніше. Ти себе бачиш все ще в політиці? В політиці? Та я себе ще років 50 майбутнє бачу в політиці. Подивися, в скільки років Трамп балотується другий раз в президенти. Подивися, хто в нього конкурент. Байден, якому 78, Сандерс, якому там під 90, ще якісь човгани. Це нормально.
Це в нас вважається, що тобі 60 уже на кладбищі. І це дуже погано. Тому що низька тривалість життя, і люди думають, що як 60 – ти вже бабушка. У цьому світі в 60 – це Моніка Белуччі в розквіті сил. А в нас бабушка, розумієш? Була дівушка персик, бабушка курага. Так треба, щоб довше були персики молоді. Я думаю, в тому режимі, в якому ти живеш і рухаєшся, і в 90 ти будеш ще в тонусі. Це не від нас залежить, це від Господа Бога. Я тобі бажаю, щоб так було. Дякую. У мене одна знайома, я її один раз в житті бачив в Бородянському районі, молода дівчина. Я заїхав до друга, свого друга до батька привітати з ювілеєм. У нього сусідка вискочила мені на шию, повісла, я вас люблю, я за вас завжди голосую і так далі. Це було в серпні. Он тиждень тому померла. Їй було 48 років. Тому це як на віку кому написано. Понимаєш, кому 90, який-небудь падлюка живе до 100 років, колом не доб'єш. Нормальна людина в 40 помирає. Угу. Тому це Господь визначає. Дивися, наче живий, здоровий, спортом займається, всім займається, потім раз – помер. Чому помер? Тому треба цінити кожен день, розумієш? Бо коли відкладемо на завтра – та ні, сьогодні не будемо, давай завтра, да, давай завтра, а завтра може й не бути. Тому треба жити кожен день, як останній. І мріяти, як ніби ти маєш жити вічно. Звичайно, звичайно. Усім відомо, що ти один з найкращих ораторів в українській політиці. Ти ну, всім це кому? Тобі, твоїй собаці, твоїй кішці? Усім. А, усім. Всім людям нашої країни. Та якби людям було відомо, вони б за мене голосували. Повір. А то ти бачиш, їм відомо-відомо, а і не проголосували. Але ти вмієш говорити красиво і переконливо. І зараз я хочу перевірити, як красиво і переконливо, і швидко ти вмієш відповідати на запитання. Подекуди провокативні і інколи безглузді. Давай спробуємо. Бліц. Давай спробуємо. Скільки лайків у Фейсбуці ти сьогодні поставив і кому? А я всім ставлю своїм друзям. Вони потім ходять, понтують, Ляшко їм лайк поставив. Чи важко бути Олегом Ляшком? Важко. А що найважче? А відомість, популярність. Ти не можеш на пляжі нормально лежати, приходять там. Можна з вами сфотографуватися. В літаку, а можна з вами сфотографуватися. Де задовбали, дайте відпочинок. Хотів би здійснити навколосвітню подорож. Цікаво. Ну, не навколосвітню, але точно хочу в Африці побути. Ніколи не був. Хочу в Японію з'їздити, не був ніколи. І кудись в Південну Америку, в Амазонку, в Бразилію. Три речі, які ти візьмеш із собою на безлюдний острів? Думаю, першу дружину, думаю, брать чи не брать. А так, ну що там з собою цей брав? Паспорту в кругосвітну подорож. Хороший настрій. На безлюдному острові гроші не треба, правильно? Вогонь можна добути, рука об руку терти, їсти теж можна. Що брати? Ну, нічого не візьму, поїду десь. Айфон точно не брати. Ну. Яку роль у кіно ти хотів би зіграти? В кіно? Угу. Не знаю. Можливо, себе. Можливо, авторський колись. Фільм, можливо, колись. Можливо, біографічний. Не зараз. Книжку, кажуть, писати. Рано ще книжки. Ще треба попрацювати на книжку. З якими артистами ти товаришуєш? О, з батьма. Під час виборчих кампаній багато хто мені допомагає, підтримує. Алла Кудлай, Лілія Сандулесу, Оксана Пекун, Іво Бобу, гурт «Будьмо», «Фрістайл» – це пісні моєї молодості. Ах, яка жінка! Ми у сільських клубах як танцюємо, всі чуманіють. Багато, багато хто. Це супер. Багато хто підтримує. Які три бажання виключно особисті ти загадав би золотій рибці? Та, одного досить. Щоб все нормально було. І в мене, і всіх, і в нашої країни. Опиши себе трьома словами. Я, мабуть, занадто наївний. І це для політика дуже погано. Коли ти наївний, довірливий, ну це з дитинства. Добре, відкрити. Фрейд, здається, казав, да, що всі наші комплекси з дитинства. Тобто, якщо ти такий, який ти є, значить, треба вернутися назад і подивитися, що в тебе було в дитинстві. Що ти не любиш більше, мити посуд чи чистити зуби? Мені однаково. І те треба вранці робити, і вечором, і посуд без проблем. Я з дитинства мою посуд в селі, коли їздив на Луганщину в інтернаті на канікули.
з інтерната Чернігівщини, їду на Луганщину. Там рідний дядько мами, тітка Галя. Вони вранці встають, їдуть працювати. У них двоє сестер – Людка і Ірка. Ліниві чертяки, аж… Коротше, я встаю в 5 утра свиней порати, корову виганяти. Вони в 9 ранку ще сплять. Тітка вертається з обіду, я вже посуду помив, їсти зварив, то сьо. Дівчата ще досі сплять. Дівчата, паразитки, сплять. А я з 5 утра вже пахаю. Про що ти хочеш, щоб я тебе запитала? Про що хочеш? Про що ти не хочеш, щоб я тебе запитувала? Про що хочеш? Ну, можливо, є якесь питання чи тема, яку Немає. Хочеш? Ні. Немає. Без чого ти не можеш? Я не боюсь взагалі ніяких питань. На відміну від інших. Все ж перед інтерв'ю йдуть і кажуть, так, оте питати можна, оте не можна після інтерв'ю, оте викресліть. Це оте я не... хочу говорити, це не хочу. Да, оте не показуйте. Я ніколи такого нікому не кажу. Що хочете, і питай, що хочете, і показуй. Як мені сьогодні пощастило. А мені? Без чого ти не можеш жити? Без, навірно, без роботи, без того, як я живу. Без собак, точно, не зможу прожити. Коли ти востаннє цілував землю? Землю? В парламенті ти маєш на увазі, так? І взагалі. Ну, квіти, коли поливаю, не цілую, звісно. В парламенті, на трибуні, це ти мене хочеш підколоти, що я в парламенті на трибуні землю цілував. А що тут погано? Коли вони нічого. Ну, от що, вони хочуть продати землю, тому що для них земля – це товар. Вони кажуть, ми продамо землю, ми на цьому заробимо там 3 мільярди. Взагалі, ви тут. І тому що на цій землі можна заробити не 3 мільярди, а 300 мільярдів, тільки не продаючи землю, а продукцію продаючи. Так. А по-друге, для вас це товар, а для мене це не товар. А я вважаю, що ця земля, яка повинна нам належати, українцям. Чому нашою з тобою землею повинні володіти хтось інший? Скажи мені. У нас будуть онуки, правнуки, а їхня земля де буде? Якщо сьогодні її взяти, продати. Ви хочете землю, там американці, ізраїльтяни, ще що-небудь, свою беріть. Ви ж нам не віддаєте свою землю, правильно? Чому ми вам повинні свою віддати? Трамп чи хто там запропонував Гренландії, віддайте їм Данії, віддайте острів Гренландія. Подивись, як вони піднялися. Гренландія не продається, тому що це Данія, це наша держава. У мене питання, чому вся Україна продається? Тому що вони кажуть, що їм треба бабки. Якщо ви дурні, якщо ви не можете заробити бабки, не продаючи землю, на що нам треба? А я хочу, щоб в нас і земля була, і гроші були, і все було. Яким лагідним словом називаєш дружину? Ростік. Ростік. А Ростік. Вона тебе? Ну, Олег, Олежик, Олег Валерійович. Ще що-небудь по-різному. Олежка. Олежка, да. Ні, ну чогось специфічного немає. Росіту Ростік батько називав. А я цього не знав. Це просто Росіта Ростік. Для мене Ростік. На бліц-запитання ти відповів відмінно. Іншого я від тебе не очікувала. А сподіваюся, що так само відмінно ти впораєшся із завданням, яке для тебе приготували мої подруги. Хочеш його почути? Хочу. Дівчатки, я чула, що у Олега Валерійовича прекрасний голос. Ну от як він співає, я ніколи не чула. Так нехай заспіває. І нехай заспіває щось з народного. Хорошо. Ти готовий? Та без проблем. Що твої подруги хочуть, щоб їм заспівали? Щось народне, твою улюблену народну пісню. У мене їх багато улюблених. Ну, ти вибери якусь одну, яка у тебе виходить більш вдало. Запрошую на нашу міні-сцену. Давай. Отже, зараз ексклюзивно для шоу «Без кроватки» Олег Ляшко акапельно заспіває українську народну пісню. Ні, я не для шоу «Без кроватки», я для тебе. І для всіх, жінок українських. Жінки, зрозуміли? Жінки зібралися. Я піду в далекі гори, на широкі полонини, і попрошу вітра зворів, аби він не спав до днини. Щоб летів на вільних крилах, на Кечери і Діброви, і дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, цвітен ясен цвіт, я несу в руках до тебе весь блакитний світ. Я несу в очах зажуру,
мрію молоду, і сади цвітуть для тебе, як до тебе йду. Це квітка цисик. Це Іванка тобі і в твоїй особі, всім українським жінкам. Прекрасний вокал, прекрасний тембр. Я хочу сказати, що ти щойно здивував наших глядачів, наших шанувальників і моїх подруг в тому числі. Повір мені, я думаю, що ще не один раз здивую. Дякую. Ну що ж, ти заслуговуєш на подарунок. Кожному гостю я дарую індивідуальний подарунок. Але для цього, щоб його отримати, тобі... Знову щось треба зробити. Всього-навсього пригадати деякі факти з минулого. Хорошо, хорошо. Давай, ходімо. Отже, як бачиш, у нас з'явився сейф, який тобі необхідно відчинити, щоб дістати свій подарунок. А щоб його відчинити, зараз ми пригадаємо деякі твої відповіді на твої попередні інтерв'ю. Хорошо. Перше запитання. Пригадай, коли у 90-му році ти закінчив школу-інтернат, скільки тисяч карбованців було у тебе на рахунку? До 3000 рублів. А у мене є можливість перевірити, чи це так. Давай подивимося. Я коли в 90-му році закінчив школу-інтернат у Борзні, у мене на рахунку було 2000 рублів. Це величезні гроші були на той час. Ну, недалеко. Дві. Беремо цифру 2. Хорошо. Друге запитання. Скільки? Там насправді було десь 2 з гаком. Я їх заробив в колгоспі, пас корів, телят на літніх канікулах. Заробляв десь за літо по 300-400 рублів. Тоді то були величезні гроші. Вчитель 60 рублів у місяць заробляв. 60-70. А я за літо десь 300-400. Представляєш, інтернатовський пацан на коровах, на телятах 300-400 рублів за літо. Можу собі уявити. Да, да. Друге запитання. Скільки твоїх собак безпородні? Зараз 3. 3. А було 4, але було одна, 4, по, одна так? померла. На, так, на давай померла. Подивимо, що ти відповідаєш. У мене 11 собак, 4 із них безпородні. Вірно, тоді було 4, беремо цифру 4. Так. І останнє запитання. О котрій годині потрібно увімкнути пилосос, щоб помститися сусіду, який сверлить о 6 ранку? Навірно, десь з ночі. З ночі, так. В 2, в 3. Трошки раніше ти. В час. Давай подивимось. О 6 ранку, в 12 ночі пилісос йому включить. Беремо цифру 2. Отже, в нас є 2, 4 і 2. Відчиняйся. Ух ти! Нічого собі. О. Тобі, напевно, багато хто дарував вила. В тебе вже їх, напевно, ціла колекція. Але таких немає. Але ці вила я замовила у спеціального майстра із села, який виготовив їх спеціально для тебе. Вила вже давно являються символом твоєї партії і символом боротьби. І я хочу побажати, щоб ці вила залишалися символом партії, щоб партія твоя була у процвітанні, щоб все, що ви робили для країни, воно повернулося і все сприяло настанню миру і добробуту. Іванка, дякую. До речі, щодо вила, це ми взяли, так, запозичили. Да? Вила, насправді, це символ української боротьби сотні років. Починаючи від Гайдамак, пам'ятаєш ці фільми з дитинства, да? І з вилами на панів, там ще на когось. Тобто вила – це, з одної сторони, такий реманент робочий, та з іншого боку, коли народ доводять, беруть вила і виносять панів на вила. Та що це символ справедливості, я б сказав. Вила – це символ справедливості. Так. Тому нехай вила залишаються символом справедливості і мирної праці. Дякую, це чудовий подарунок, буде в мене в кабінеті вдома. І це ж ще не все. Ти помітив, що всередині в цьому мішку земля. Українська земля, яку ти на трибуні цілував, також символічно, щоб вила і надалі захищали українську землю. Так, це важливо. Да. Хто на нашу землю з мечем прийде, той в ній поляже.
А вилами, вилами зверху прикопаємо. Вірно. Я дякую тобі дуже, що завітав, що доїхав до мене, за відверту, чудову, цікаву розмову і надіюся до нових зустрічей. Дякую тобі, Іванка. Ти чудова і я впевнений, що у тебе все у майбутньому буде добре. І більше тобі хороших гостей, рейтингів, ефірів. І вірю в себе. Кожен хоче щось в житті добитися, треба вірити завжди в себе і в свої сили. Дякую, дуже приємно. До зустрічі. Дівчата, як мені сподобалось, як співає Олег Ляшко. Чергове підтвердження того, що талановита людина талановита в усьому. Але завдання ми йому не зарахуємо. А знаєш чому? Тому що мені, дівчатки, дуже сподобалось, як він співав. От тепер хай прийде до нас ще раз і заспіває для всіх нас. Да. Я впевнена, що таким красуням Олег Ляшко точно не відмовить.